ми стали всі злидарями. Ми були людьми, які занесли свої кошти, які збирали там на квартири, на навчання дітей. Сьогодні ми цих коштів не маємо, а вже заробити їх дуже важко, розумієте? Що має зробити влада українська, аби задовольнити ваші вимоги? Створити перехідний банк. З передачею активів передати і пасиви. Є дуже багато варіантів. Ми всі ці варіанти, всі наші пропозиції, які вносяться нашими юристами, розробляються нашими юристами, ми вносимо і в адміністрацію президента, і до Кабінету міністрів, і до Національного банку, і до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Але, на жаль, нас ніхто не чує. Сьогодні ви спробували прийти напряму до президента. Спробували, але нічого в нас не вийшло з цього, щоб пройти. Але якщо наша спроба увінчалася тим успіхом, що в нас хоч вийшли представники адміністрації президента. Бо якби ми не хотіли пройти, не вели себе якось можливо, ми вели себе нормально. Просто ми хотіли пройти до адміністрації президента. Тому тут вийшли зараз представник адміністрації президента, пішла наша делегація, понесуть наші ті всі пропозиції, які напрацьовані. Вихід є, але треба просто прислухати до людей. Сьогодні тут не тільки якісь вкладники одного міста, сьогодні сюди з'їхалась уся Україна. У нас такий варіант, як ні, або ліквідація банку, нас це не влаштовує. Тому що ми, якщо ми будемо четверта аж та хвиля, коли можуть отримати свої кошти, то ми знаємо, що ці кошти ніколи ніхто не отримає, тому що там вже все покрали, там вже все витягли, винесли. І тому, коли на нашого головного цього акціонера Лагуна, наскільки ми знаємо, що відкрито кримінальне провадження, але коли ми приходимо під адміністрацію президента, нас не пускають. А Лагун ходить по території. І коли побачив через ці ворота, що ми тут, він тікає. Чому він там? Що ви збираєтесь робити вирішує? Далі? Що ми далі? Далі ми будемо. Ми ніколи не здамося. Нас не влаштовує відповідь ні, і ми не будемо залишати це отставлено. Ну, от так рішення... воно не розсосеться, вибачте, на російській мові. Ми будемо відстоювати свої права. Ну, от якщо просто зараз рішення не буде прийнято, ви готові тут ночувати, днювати? Будемо ночувати, будемо ставити палатки, будемо оголошувати голодовку. Ми будемо йти на всі засоби, на всі заходи. У нас немає іншого виходу. Розумієте? Якщо так з нами, то ми повинні себе відстоювати свої. У нас же діти. Я все життя пропрацювала. І зібрати ту копійку зараз віддати кому? Де? Де ті гроші зараз? Як це можна, щоб 53 банки сьогодні в Україні знищили? І виходить таким чином, що банда Януковича грабила бюджет і державу. А прийшла нова влада, яку ми відстоювали. Ми ж голосували за цю владу. Я ж за Порошенка голосувала. Прийшла ця влада, то що, нема що брати вже з бюджету, то забрали банки. Взяли, поклали банки, поставили Гонтареву на Національний банк, повалили 53 банки і забрали людей гроші. От і все. То як це? Можна жити в такій державі? Ми будемо терпіти, не будемо, ми будемо йти на всі заходи для того, щоб відстоювати свої права. Раді, мені вже, я не знаю, я в такому віці, мені не страшно, але в мене є діти, в мене є внуки, і чого я повинна віддати якійсь банді, Лагунові, оцім всім адміністраціям? Ви подивіться, скільки там народу, скільки там народу, це ж їх треба всіх оплатити, їм зарплату, які ходять і спостерігають за нами, як ми ходимо, і просимо своє, те, що ми віддали. Ми нічого не просимо від держави, нічого, тільки для того, щоб нас почули і прислухались до тих пропозицій, які ми вносимо, пропозиції, тому що вони слушні. І якщо дійсно можна знайти отаке вирішення, то це буде всім і для держави, і для вкладників, і для банківської системи. Але чомусь поки що ми, от, бачите, стоїмо тут. Представтесь, будь ласка. Киянка Лариса. Добре, дякую вам. Спасибі. Дякую.